Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту «Український генеалогічний форум», скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події першої декади березня 1901 року. 1 березня – п'ятниця. За даними перепису, Індійська імперія, яка є частиною Британської імперії, включаючи індійські васальні держави та Бірму, має 294,3 мільйона жителів. Того ж дня, 1 березня. За ініціативи США та за підтримки деяких країн, Китаю надсилається нота, у якій закликають уряд не укладати спеціальних угод з окремими державами, допоки не буде вирішено питання відшкодування збитків. Фактично нота направлена проти намагань царської Росії захопити Манчжурію. Того ж дня, 1 березня. В Пруссії не вистачає вчителів у так званій «Фольксшулі». В сільських місцевостях інколи один вчитель має навчати до 100 дітей. На даний час вакантними є 1500 вчительських посад. За словами міністра освіти Конрада Штута, причиною нестачі вчителів є збільшення кількості шкіл. Того ж дня, 1 березня. Після 3 років будівництва відкрито першу ділянку підвісної залізниці в німецькому містечку Ельберфельд, сьогодні район міста Вупперталь. 2 березня, субота. На території Кореї збільшується російська військова присутність. Особливо це помітно у порту Масампо, який став зимовою квартирою для російського Тихоокеанського флоту. Корея у 1897 році оголосила себе імперією Тайхан. 3 березня – неділя. Згідно повідомлень у пресі, британський уряд планує приєднати Південно-Африканські Бурські Республіки, Трансвааль і Помаранчеву вільну державу до Великої Британії. Прикладом має бути Австралія, яка в січні стала федеральною державою. 4 березня – понеділок. У Південній Африці в Кейптауні зафіксовано 50 випадків чуми, 12 з яких закінчилися летально. Там фіксують випадки чуми також і за межами Кейптауна. Того ж дня, 4 березня. В царській Росії до 40-ї річниці скасування кріпосного права в Санкт-Петербурзі проходять студентські демонстрації. Надіслані урядом кінні поліцейські та козацькі загони застосовують проти демонстрантів жорстоку силу. Того ж дня, 4 березня. Вільям МакКінлі, який переобраний президентом Сполучених Штатів Америки 8 листопада 1900 року, урочисто вступив на посаду у Вашингтоні. Того ж дня, 4 березня. У Санкт-Петербурзі новопризначений німецький посол граф Фрідріх Йоганн фон Альвенслєбен вручив вірчі грамоти російському цареві Миколі II. 5 березня, вівторок. У британській палаті громад спалахує скандал. 11 ірландських депутатів-націоналістів відмовилися голосувати всупереч правилам процедури і були силоміць виведені з парламенту. Ірландські націоналісти вимагають незалежності Ірландії від Великої Британії. 6 березня, середа. Кайзер Вільгельм II отримав легке поранення під час замаху в місті Бремен, коли психічно хворий слюсар кинув шматок заліза в імператорський автомобіль. 7 березня, четвер. Новий крематорій у місті Манхайм, представлений у німецькій пресі, як шостий в німецькому рейху. Кремація сприймається суспільством доволі суперечливо. Того ж дня, 7 березня. Німецький Рейхстаг у Берліні обговорює підвищення цін виробниками зброї компаніями Крупп і Штум. За словами депутата, обидві компанії постачають броньовану сталь для військово-морських сил США за нижчими цінами, ніж для німецького флоту. Голова військово-морського управління Альфред фон Тірпіц пояснює попередні високі ціни невизначеністю щодо майбутньої ситуації із замовленнями компанії. Того ж дня, 7 березня. У Римі новий прем'єр-міністр Італії Джузеппе Занарделі представляє свою урядову програму. Оголошено податкові пільги для бідніших класів і прогресивний податок на спадщину. Занарделі також націлений на законодавчі ініціативи в соціальній сфері. 8 березня –
П'ятниця. Військовий міністр Великобританії Вільям Сент Джон Фрімантл Бродрік представляє план реформування британської армії. Мають бути створені нові війська чисельністю 126 500 чоловік. Загальна чисельність військ має бути 680 000. Крім того, Бродрік пропонує для оборони розділити всю країну на 6 армійських округів. 9 березня, субота. В Османській імперії закриті усі болгарські школи. Водночас триває хвиля арештів болгар. Ці заходи спрямовані проти діяльності болгаро-македонського комітету. 10 березня, неділя. В царській Москві на мітингах студентів закликають звільнити однокурсників, яких примусово призвали в армію за участь у демонстраціях. Застосовуючи війська, влада арештувала близько 500 протестуючих студентів. Того ж дня, 10 березня, бальнеологічне товариство збирається на свій 22-й конгрес у Берліні. Тематикою лекцій є лікування астми, подагри та туберкульозу легень, а також застосування так званої світлотерапії. Того ж дня, 10 березня, берлінські художники-райдери Пауль і Ото Людерс вперше демонструють здивованій публіці нову гру під назвою «Радбаль» або «Велобол».